Республіка Польща тимчасово призупинила дію малого прикордонного руху із Україною. Це один із заходів безпеки, які країна впроваджує з 4 липня до 2 серпня. Адже у цей період відбудеться саміт НАТО та Світові дні молоді, на які прибуде Папа Римський Франциск. Запевняє керівник візового відділу консульства Республіки Польща у місті Луцьку Міхал Богданович. Тим часом на пункті пропуску у Стулух-Зосін вдвічі зменшилися черги на кордоні. Немає черг ні на в'їзд в Польщу, ні на в'їзд в Польщу. Спокійно, без черг тих, що були раніше. Тобто вам навпаки комфортніше стало, так? Дочка в мене з зятем не можуть поїхати. Ну, я знаю, на місяць там хтось приїжджає, казали, там якісь там, чи Папа Римський, чи хто там, чи Марак Обама, там, не знаю. Так добре і так добре, тобто мені воно якби там погоди не грає. Я бачу, для людей вплинуло, зараз якби, ну, з однієї сторони очереді менше, з другої сторони людям проблеми, тобто в'їхати якби там, отметки ті треба робити там 5-10. Хочуть зробили карточки, хочуть відмінили. На мою думку, так взагалі не серйозно з людьми поводитись. А ставлюсь негативно тільки за того, що людей не попередили хоча б за місяць до того, що буде така ситуація. Зараз їду перший раз, мені треба робити транзит транспорту, в мене теж карточка, я не знаю, як буде там далі. Але я думаю, що, можливо, хоча б про це влада потурбувалася. Дуже не згідний з цим питанням. Чому? Ну, дивіться, половина людей, які живуть на території прикордонної зони, 30-кілометрова, 50-кілометрова зона, взагалі не мають ніякої роботи. Місця для працевлаштування немає. Немає де піти заробити нормальні гроші, щоб утримати сім'ю, дітей. Чекає нас так само, як і зробили це чехи. Відмінили карточки прикордонний рух спочатку на місяць, потім на два, а потім взагалі ввели тільки візовий режим і все. Я думаю, що не знаю, для польської економіки то може і сильно не повлияє ні на що.